Для сім'ї Мазуркевичів купля нового дому була подобна на казку. Після 13 років вандрування по здимних квартирах, нарешті у їх з'явився справжній сімейний очаг. Правда, наступні 20 років за його треба було виплачувати кредит. На той момент у сімейної пари був один син, і молоді люди були впевнені, що виплата великої суми їм по силах. З часом вирішили завести ще одне дитя, і тут Льос підніс двойний подарунок. У хуткім часі Людмила довідалася, що у її буде двойня. Коли от так вийшло, що у нас повинна була родитися двойня, дуже страшно. Потому что все-таки в декретном отпуске нет возможности зарабатывать и оплачивать этот кредит. Вот. А оплатить-то его в любом случае нужно было, потому что мы обязательства перед банком взяли. Семейная пара вирішила звернутися у банк с просьбой припинить оплату кредиту на час декретного отпочинку. Там Мазуркевичу мы подказали об новом указе президента, який гарантує молодым сім'ям підтримку погашення жильового кредиту. Ён наступив у силу с початку этого года, и уже за первый месяц его деяния у Гомеля амаль 50 молодых сім'ям отримали финансовую допомогу. Самое главное условие – состоять на учете нуждающихся в улучшении жилищных условиях именно семьей. То есть не одному человеку, а именно муж, жена, либо мама и ребенок. Зарегистрироваться в это жилое помещение, иметь в эту собственность, не льготный кредит. Если эти условия все совпадают, вы можете обратиться в одно окно горисполкома Советская 16 и подать документы. Сумма допомоги залежит от колькости детей, коли у семьи выховывается одно дитя, підтримка складе 40 бюджетів прожиточного мінімуму, а гэта больш як 60 мільйонів рублів. Сім'я з двома дітьми може розлічувати на 80 бюджетів, з трьома на 100. До речі, така підтримка оказувалася і раніше, однак ці суми були удвоє ніжі. Коли розмір допомоги супадає з остатком по кредиті, то запозиченість гаситься повністю і одразу. Коли ж сума менш, то вона розбивається на рівні долі і виплачується поступово кожен місяць до кінця кредитного терміну. Мільйонів 20 ми виплатили, остальное осталось. Нам горисполком и государство выделило 235 миллионов. То есть наш кредит, который мы брали, закрывают полностью. До конца лютого яны повинны были б унести черговый платеж, помер якого, до речи, больше як 3 миллионы. Але упершиню за апошние годы эти гроши застанутся в семейном бюджете. Людмила с мужем уже вырашили, что потратить их на дитячие приналежности и цацки для двойняток Даши и Богдана. Ганна Ковалева, Игорь Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».